написано. Приходь до нього. І що? І що? Ну то подивись, що? Що там написано? 14.07. Це яка дата? З чим вона пов'язана? Липень, 2 місяці назад. Договор. Сватання. Це було ваше сватання, правильно. Давай наступну, давай мені листок. О, цю дату ти маєш пам'ятати. Чого ще день рождения? Ну, після сьогоднішнього ми точно все запомнили. Давай наступну. Сохраняй лепестки, да. Свою дату і карман. Тест. День народження? День народження, тест. Да. Молодець. Давай наступну. Лешка, не вздихай. Осталось чуть-чуть. 22.08 июля. Це Юлі день народження, правильно. Далі. О, дивись, ну що, 22.08. Ну, що було 22.08? Ще три листка. Я пацану забив. Мали, відказуйте, ми тут викупуємо чи що? Ви зв'язуєтеся, я вас зв'язуєтеся. Давай, вже лишилося трошки. Забаланутися головою. 08.03. Почали зустрічатися. Молодець, цю дату добре пам'ятаєш? П'ятнадцяте нуль дев'яте, наречений. Дата весілля, правильно. 17.08. Про тата сказали, про маму сказали. День народження друж. День народження брата нареченої. Проходь наречений, пускаємо.